У прокуратурі розповіли, як розшукують колишнього губернатора. Зараз екс-очільник Черкащини Сергій Тулуб перебуває у розшуку. Також кримінальне провадження відносно колишнього голови обладміністрації відкрили у Генпрокуратурі. Там досліджують вже більш серйозні факти, каже обласний прокурор. Утім, коментувати, про який саме Тулубів кримінал йдеться, поки що відмовився. Це стосується використання транспорту, використання автотранспорту міліцейського, який супроводжував безкоштовне. По цьому факту він оголошений, оголошена заочна підозра, він оголошений в розшук.